Медійна грамотність в умовах війни. У Закарпатській обласній бібліотеці стартував тренінг. Із учасниками поділилися актуальними для сьогодення знаннями, адже ворог атакує не тільки на фронті, а й у інформаційному просторі. Наразі фейки – це основна, напевно, зброя зараз, тому що Росія активно їх застосовує і таким чином створює зовсім іншу реальність, яку вона хоче висвітлити в своїй уяві і в частині уяві українців, які не вміють аналізувати інформацію, критично підходити до сприйняття взагалі медійного продукту. Слухачів ознайомились з впливом, шкодою та, власне, виявленням фейків. Перше, на що ми маємо звертати, це на джерело повідомлення, це хто опублікував цю новину, якщо опублікував. Оговоримо про так званих експертів, ті славнозвісні британські вчені, на яких ми маємо звертати увагу, що не є джерелом повідомлення. Говоримо про те, власне, як перевірити цей ресурс, які мають бути на сайті зазначені дані, це і геолокація, щоб знайти, і контактні дані, можливо, цієї редакції. Тобто будемо розбирати і такі речі. Також учасники тренінгу дізналися, як виявити маніпуляцію у медіа. Є ключові слова, на які найчастіше люди хапаються і відразу переходять. Це сенсація, неймовірна якась новина. Власне, людей зачіпають завжди якісь інтимні подробиці, якісь політичні моменти, зрада. І люди доволі часто клікають на ці посилання. Тому, от, власне, будемо якось так орієнтуватися в цьому. Захід проходить у рамках проєкту «Закарпатський антикризовий хаб», заснований 4 громадськими організаціями Луганщини та 3 закарпатськими. Це така поєднаний такий коворкінг з просторем, так, з громадським просторем, де можна будуть відбуватися різні події, ну, які цікавлять громадянське суспільство, взагалі, ну, жителів Закарпаття. Медійна грамотність в умовах війни – це перший тренінг, який проводить Закарпатський антикризовий хаб. У подальшому заплановано ряд цікавих заходів для закарпатців та гостей області.